Так, рамкова знахідка. Короткий фільм. Не буду показувати, де зараз знайдуть, що заберуть. Такий мішаний ліс. Отакі бараніші голови. То буду все забирав. Не буду лишав. Вже одного разу лишив, щоб підросли за святе місце. Гриби забрали. І тепер я знаю, де вони ростуть. Людей багато. Всі хочуть щось знайти. Дякую, короткий фільм.